Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Голова НБУ Яків Смолій написав заяву про відставку за власним бажанням. Причина – політичний тиск на Нацбанк. Цитата. Протягом тривалого часу на Національний банк України здійснюється систематичний політичний тиск. Це унеможливлює ефективне виконання мною покладених на мене обов'язків і взаємодію з іншими державними органами. Своєю відставкою я хочу застерегти від подальших спроб підірвати інституційні основи Центрального банку в Україні. Кінець цитати Яківа Смолія. 17 червня Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики рекомендував парламенту прийняти проект постанови про оцінку діяльності голови НБУ Якова Смолія. Документ критикує дії Нацбанку останніх років, зокрема, йшлося про недостатню курсову стабільність, піраміди ОВДП і гальмуванні зростання економіки. Отака от новина, і оскільки ця подія так чи інакше торкнеться кожного українця, зараз спробуємо розібратися, що трапилося і чому стільки шуму. Заява голови Національного банку України Якова Смолія про свою відставку і політичний тиск на нього – потужний сигнал не тільки закордонним партнерам України, а й громадянам України. Це сигнал про те, що час, коли ми могли говорити хоча б про відносну стабільність національної валюти, приходить до свого завершення, що вже незабаром гривня може перетворитися просто на різаний папір, на веселі картинки, а не на гроші. Що одне з останніх досягнень влади 14-19 років, ще не знищене після катастрофічних для України президентських і парламентських виборів 2019 року, буде знищено. У чинної влади просто немає іншого виходу, крім як запустити друкарський верстат. Гроші закінчуються. Якщо не почати їх друкувати, скоро навіть найвідданіші прихильники Володимира Зеленського помітять, що король голий. Помітять по голому холодильнику, по відсутності пенсії зарплат, по всьому тому, що неминуче повинно було трапитися після голосування за Зеленського і тільки посилилося через епідемію і карантин. Крім того, у запуску друкарського верстата зацікавлені олігархи та їхні лобісти у оточенні Зеленського, тому що вони точно розуміють, з'явиться можливість вкотре пограбувати українців, скупити все задешево. А хіба не заради цього вони об'єднувалися на підтримку Зеленського у 2019 році? Хіба вони не зробили нас разом? Але якщо друкувати гроші, це не буде виходом ні для кого. Хоч скільки не видавай папір замість зарплати пенсії, грошима він не стане. Запущений верстат – це інфляція, підвищення цін, зникнення товарів. І все це в умовах, коли українці і так бідніють із кожним днем, коли накопичені гривні – єдина надія дожити до нової зарплати або нової роботи. І раптом все це перетворюється на потерть. Якій владі вдасться втриматися після такого? Яка нестабільність після цього настане? Який агресор втримається від спокуси захопити ще шматок української території? Якщо влада почне друкувати гроші, вона може знищити не тільки себе саму, а й державу. Західні партнери України це прекрасно усвідомлюють. Незалежність НБУ знаходиться у центрі програми, яку підтримує МВФ, і ця незалежність має бути забезпечена і наступником голови Нацбанку, заявив представник МВФ Джері Райс. Посли групи Семи відзначили, що втрата незалежності НБУ поставить під загрозу надійність реформ в Україні та їхню підтримку. У перекладі з дипломатичної мови це означає, що справжніх грошей не буде взагалі. І грошей МВФ, зокрема. А буде ще й дефолт, який тільки додасться до інфляції, підвищення цін, зникнення товарів, тільки в ще більшому ступеню зменшить купівельну спроможність українців, тільки в ще більшому ступеню доб'є українську економіку. Ще кілька днів тому я був упевнений, що весь цей кошмар трапиться восени. Але, здається, він може відбутися вже влітку. Ну і ще дещо додам. Товариші депутати, яких вам ще реформ не вистачає? Хочете друкувати гроші? Продуктивну емісію хочете? Скільки? 200-300 мільярдів? А чому так мало? Адже зупинитися реально буде складно. Крім того, відкриють таємницю. Гроші в економіку потрапляють не тільки через кеш від бабушки до вас і від вас до бабушки. У грошей є багато каналів. Один з них – кредитування. А ось пряме фінансування уряду Нацбанком заборонено. Щоб його реалізувати, доведеться повертати схеми прокручування грошей через приватні або державні банки, як колись вже робили для капіталізації державної енергетичної компанії. Та й не тільки. Хочете вищої інфляції, щоб перекласти інфляційний податок на плечі найбідніших верств населення?
Ви дійсно вважаєте, що саме так наповнюється бюджет і так служить народу? Хочете вищу девальвацію, щоб постраждали знову-таки українські працівники, які отримують дохід у гривні, але виграли, як було історично, експортери? Багато в чому просто часто олігархи. Або просто скучили за українськими курсовими гойдалками? Хочете втечі ненависного іноземного капіталу з країни і як результат зниження золотовалютних резервів? Доступ до рефінансування теж хочете повернути? Так, щоб кредитувати близькі банки під нуль. А вони, щоб кредитували дружній вам бізнес, теж за дуже низькими ставками. Ви дійсно думаєте, що це все ще можливо? Хочете повернути націоналізований банк в руки минулих власників? Або повернути на ринок збанкрутілі банки українських олігархів? Ви дійсно думаєте, що це саме те, що потрібно сьогоднішній банківській системі України? Зростання кредитування хочеться. А що, якщо іноземні банки, навпаки, перестануть кредитувати? Будете змушувати кредитувати державні банки, знищивши їх наглядові ради і призначивши туди нових менеджерів? Так проходили вже це в минулому. Як казав один поважний чоловік, в балансах госбанків можна побачити обличчя і хвости всіх попередніх урядів. До сих пір розбираємо завали. З 2008 по 2014 роки держбанки видали українським олігархам 10 мільярдів доларів кредитів. 100% неповернення. А потім за рахунок тих же українських платників податків капіталізували ці банки на ті ж 10 мільярдів доларів. Хочете, щоб міжнародні партнери пішли з України і весь світ дивився на Україну як на ізгоя під час світової кризи? А тепер пара слів про НБУ. Найбільш прозорий банк в світі в 2019 році. Це дані Central Banking Awards. Голова НБУ – кращий центральний банкір в Центральній і Східній Європі в 2019 році. Це дані Global Markets. Інфляція – 1,7%. НБУ реалізує свою мету по стабільності цін в країні. Облікова ставка НБУ – 6%, найнижча в історії незалежної України. І облікова ставка – реально діючий інструмент монетарної політики. У 2020 році НБУ знизив ставку більше всіх інших центральних банків у світі. Міжнародні резерви НБУ – 28,5 мільярдів доларів і росли, незважаючи на кризу. Курс гривні хоча й плаваючий, але стабільний, незважаючи на світову кризу. У банківській системі адекватна ліквідність. Незважаючи на кризу, ніяких набігів на банки не було в 2020 році. НБУ за допомогою своїх комунікацій зміг зняти страхи населення. Депозити населення в гривні в діючих банках в 2 рази більше, ніж в 2015 році. Нуль неплатоспроможних банків у системі. Банки адекватно капіталізовані і постійно проходять стрес-тести. Товариство знає реальних власників всіх 100% українських банків, чого не було до 2014 року. Банківська система прибуткова 3 роки поспіль. Прибуткові не тільки приватні банки, але й державні. Державний Приватбанк, до речі, кілька днів тому перерахував 24,5 мільярдів дивідендів за 2019 рік. У 2018 році було 11,5 мільярдів гривень дивідендів. НБУ реалізував безліч ініціатив для розвитку безготівкових платежів в країні. Як результат, на сьогодні більше 50 карткових операцій – безготівкові розрахунки між контрагентами. Це також робить бізнес цивілізованим і знижує тіньову економіку. З 1 липня НБУ став регулятором небанківських установ, повністю підготував нову нормативну базу для регулювання декількох складних галузей. Голова НБУ Яків Смолій – один з підписантів під меморандумом програми співпраці з МВФ на 5 мільярдів доларів, за яким Мінфін нещодавно отримав 2,1 мільярда доларів для фінансування бюджетного дефіциту. Програми, під яку також підв'язані новий кредит Світового банку і програма макрофінансової допомоги ЄС. А тепер розходимося по тернетам, бо зараз кругом почнуться теорії, які треба вивчити і частково висміяти. Хто замінить Смолія? І що саме запланували зелені насправді? Та я вам так скажу. Їх цілі не змінилися. Дефолт,
здача України сусідії під виглядом братерства і дружбанства. Тож, бережіть себе і підписуйтесь на Пенса, бо повідомлення про нові ролики проявляються лише підписникам, що натиснули дзвіночок. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати. Система працює з будь-якими картками і валютами світу. Ставте лайки, пишіть коменти, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож це буде і ваш внесок у перемогу України.